мене є ідея, над якою я зараз працюю. Я хочу записати диск дитячих казок для дітей. Угу. Я вже почав у Фейсбуці виставляв ці дитячі казки, потім малий родився. Немає часу, треба пільонки міняти, нянчитися. І тому зараз перестав записувати. А загалом я хочу записати українські казки і мамочкам пороздавати. От коли я нянчу свою дитину, носи Росіта, він не спить. Як тільки я його ношу, по-перше, я на нього дивлюсь, він завжди посміхається, зразу дивиться на татка і зразу посмішка до ушей. А по-друге, коли я його казочкою якоюсь присипаю, він зразу засинає. Тобто мій голос магічно діє не тільки на дорослих людей, а на дітей. Угу. От я хочу записати ці казки дитячі, щоб мамочки поставили диск із казками Ляшка, і щоб дитинка всю ночь спала, і мама спала, а не 5 разів на ніч вставати, годувати, памперси міняти і дитину носити.